Всім привіт! Вітаю всіх на каналі «Як подорожувати за менше» або в англійській мові, як це звучить, «How to travel for less». Я зміняв назву пару разів, тому що хотів своєю назвою підказати, пояснити людям, які моя ціль, яка моя ідея цього каналу. Почав я цим займатися рік тому, як я прибув до Панами. Хотілося чим зайнятися, щоб вільного часу у мене багато не було, щоб я собі чимось міг улюбленим займатися і щоб швидко проходив мені час. І я тому загрузив собі маленьку програму на телефон і почав знімати, виставляти відео. Так що мої відео не зовсім професійні. Я пробую, вчуся разом, кожен день щось новенького вивчаю і хотів робити це краще і краще, тому придбав камеру, з якою я міг би краще приблизити таку непрофесійну, але ближче до професійної камери. Взяв цей GoPro зараз, на якому я знімаю, бо я знаходжусь, як бачите, над водою. А телефон мій майже вже має багато вже, так сказати, дірок і потрісканий. Якщо би попала вода, він би здох зовсім. Так що з весни я буду купляти новий телефон, коли я назад приїду в Канаду. Але менше з тим. Такий маленький мій вступ. Зараз я знаходжуся в Панамі, Бокас дель Торо, Сайгон Бей. Це відео буде про, як я дістався сюди. Як я добрався, як я знайшов от, ніби з Канади і оце місце, оцю групу островів. Так що відео буде не дуже довге, але себе, так сказати, настроїти на пару хвилин. Це собака гавка, я не знаю, що він хоче, воду зі мною, що. І цей. Так що, будь ласка, поділіться цим відео. Якщо ви не підписалися на канал, підписуйтеся. Якщо щось не дуже цікаво, будь ласка, поділіться. Як зробити цікавіше, щоб ви бачили. Прокоментуйте мені, поділіться своїм досвідом, хто займається вже цією справою давно. Я для цього новенький, так що якщо хтось розчаровується, чи в звуці, чи в якихось інших речах, я тільки користуюся GoPro Black 9, без ніяких екстра речей. Це тільки для відео, щоб я там додавав, віднімав, ділився. Це є така спеціальна програма, яка йде безплатна, називається VN, Video Editor. Все, оцим, що я займаюся, безплатною музикою, яку я можу додати і так далі. Так що далі не буду я нічого вам знову перебуватися розказувати. Хочу розказати про це, як я дістався із Канади, із Торонто, сюди, у ці казкові місця. Планував я цю поїздку заздалегідь. І чим більше часу у вас є пропланувати, і ви можете пильнувати за цінами, тим краще вам можете дістати кращу ціну. Як на літак, так і на кімнату з проживанням. Так що я почав пильнувати за цінами в цьому напрямку майже після того, як я прилетів із Панами до Канади. Почав я вже, як кажуть, заглядати, що по чому, де і коли, в червні, в липні місяці. І в серпні місяці я зробив той крок, що я купив собі квиток. Того року я тут був теж через зиму, і дешевше мені було купити квиток через компанію, яка називається в Канаді Air Canada, з кооперацією Копа. Це панамські авіалінії, і в той час мені вийшло тої зими ця поїздка в $750. Але як ковід, багато літаків не літало, багато було, як кажуть, скансельованих рейсів, і тому вибору не було великого. Після цього, як я прилетів, дещо мені подобалося з тої компанії, дещо не дуже подобалося, я вирішив шукати в інших місцях. Цей раз я купив квиток через американські авіалінії. От ще одна морська зірка тут на дні лежить, не знаю, чи її буде видно, бо вода відбиває трохи. Очами видно добре, а так то цей. І цей раз мені вийшло це, обійшлося мені всього-навсього $550, страхівка включена.
Перепрошую за шум, тут фен трохи вібрує. І закінчую я знімати цей відеоклип із хати. І перейшов я на iPad, та як не знаю, десь випадково я загубив під час, не знаю, трансляції, перезаписів, сейфування. Ну, пропав моє закінчення. І мушу дознімати, щоб закінчити свою думку на iPad, вже з дверей, з хати. Цю хату я вам показував з моря. Тут я був, оце от з дверей. Так тут зранку встаєш, п'єш каву. Море чисте, деколи буває грязніше після дощів. Ну, багато сміття всякого, як бачите. Ну, щоб добратися із Панама Сіті до Бокас дель Торо, ще коштує приблизно 100 баксів. І це забирає деколи 45-50 хвилин. Для цього треба переїхати в інший аеропорт. І з інтернаціонального аеропорту приїжджаєте в Ольбрук, пан Air Panama Airport таксі коштує 25-30 доларів. І переважно, бо літаки ходять тільки зранку, поки ви прилітаєте, поки доїдете з аеропорту в аеропорт, то вже в той самий день ви не доберетеся сюди. Так що на другий день, наступний день, я долетів до Бокас дель Торо. Тут, бачите, ззаді за подвір'ям, за безплатно паркують так свої яхти люди. З різних країн прилітають, тут такий. Є там, як називають, такий mooring ball, ну, за нього треба платити. А як просто кидаєш там якір, за безплатно стоїш і на своєму тузіку їдеш за продуктами, де хочеш. От так. Маріна, вона розташована тут в Бокасі, не дуже цікаво. Вона, як кажуть, facing другий бік, і машиною звідти не добереться. Ви там можете запаркувати лодку, все одно тузіку мусите добратися до головного цього острова. Маріна, от тут є зараз Saigon Bay, і от там за тою хатою, там далі є Маріна. І таке. Не знаю. Погода була класна, сьогодні вже трошки зіпсулося, пару днів було сонце, але переважно тут, хоч є якийсь сухий сезон зараз, але як я замітив, під час тої зими, от так, пахмурно і багато дощів перепадає. Якщо вирощувати, займатися сільським господарством, чи вирощувати якісь помідори, чи мати якийсь город, це дуже швидко і класно, бо поливати не треба. Дощ поливає сам майже кожен день. Ну, бувають тут і засухи. Деколи пару тижнів нема дощу. І то трохи зле, бо в острові багато хатів користуються дощовою водою для миття, для посуди, для всього тут. Містова вода не дуже чиста. І так само не вистачає. Ну, отак. Ще пару слів про місто, про таксі як пересування. Я купив велосипед, на якому я катаюся тут, магазини, і куди не треба, і куди треба. А так само можна брати таксі. Таксі в день чи по місті 60 центів з особи. Як маєте двоє людей їде, то долар 20. Якщо трошки далі за місто, це вже буде коштувати долар 50, 2 долари, 3 долари, 5 і так далі. Якщо ви хочете добратися до якогось пляжу, там півгодини їзди, так сказати, це Boca del Drago, ну він там не доїде до самого пляжу, цей Starfish Beach, але до Boca del Drago, як коли вони хочуть 30-40 доларів, деякі 50. До Bluff Beach питали мене 20 доларів, 25, ну я не знаю, цього року я не питався. Ну от таке. Ось сусіди, мейнгроу, тут так. Зараз нема великої риби біля хати, маленькі мальки тут плавають. І таке. Так що, будь ласка, не встидайте, підписуйтеся на канал, приєднуйтеся, ставте лайки, діліться. Перечекаю, щоб літак влетів. Ми тут якраз біля посадної полоси, так що, не знаю, він або пішов на взліт, напевно, на взліт пішов. Бо як сідає, трошки інший звук. Так що, знову. Вибачайте за технічні якісь там, може, неякісні речі і посторонні шуми. Я не в студії, знімаю прямо з хати, як воно є, з мікрофоном на iPad. От так. Окей. Щиро дякую всім ще раз. Не забудьте підписатися. І щасливого нового року!